Шановна пані головуюча, шановні колеги, перш за все я хочу подякувати всім авторам законопроекту, і пані Черваковій, і пану Кіралю, і особливо дякую за те, що відкликали базовий законопроект для того, щоб провести оцей альтернативний, для того, щоб повністю узгодити всі позиції. Ми дуже щільно опрацювали редакцію з головним юридичним управлінням, і його треба негайно приймати в цілому. Шановні колеги, дві основні норми, які містить цей законопроект. Це понизити за високий грошовий еквівалент шкоди, який є умовою настання кримінальної відповідальності, тому що дійсно має місце, про що казала пані Червакова, що 17 гривень – це неоподаткований мінімум доходів громадян в кримінальному кодексі для визначення розміру штрафу, але для кваліфікації кримінального злочину діє спеціальна норма, яка превалює над базовою. Там це 960 гривень, тому треба виправити цю колізію. Більш того, законопроект додатково вдвічі підвищує адміністративну відповідальність за незаконну порубку лісу, порушення встановленого порядку використання лісосічного фонду, знищення або пошкодження полезахисних лісових смуг. Шановні колеги, Комітет з питань промислової політики і підприємництва розглянув цей законопроект і рекомендує парламенту прийняти його в першому читанні за основу та в цілому як закон з техніко-юридичним опрацюванням. Я хочу також наголосити, що безумовно ми не зупинимося на цьому в сфері розвитку української лісової промисловості, тому що при однаковій площі лісів з Польщею Україна виробляє в 11 разів менше товарної продукції з лісу. І це треба докорінно виправляти. Тому найближчим часом ми плануємо все-таки провести в парламенті заборону експорту дров і провести закон про ринок лісу, який забезпечить всіх реальних виробників сировиною без корупції, без бюрократії і без жодного зволікання. 30... Все. Все завершили, так? Дякую.